Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події дня. В студії ведуча Світлана Поробок. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією, пільговий період якого сьогодні закінчився, відтермінували. Як повідомив після наради заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформації між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв автівок на євро-номерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Також додав, що на своєму першому засіданні нова Верховна Рада має відтермінувати ще на 3 місяці застосування штрафних санкцій. І за цей період парламент має напрацювати та схвалити новий законопроект щодо розмитнення. Нагадаємо, від сьогодні мали вступити в дію санкції щодо власників нерозмитнених транспортних засобів. Штрафи за статтею 170 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від 1 дня до 10 – 3 400 гривень. Якщо термін перевищено від 10 до 20 днів – штраф 8,5 тисяч гривень. До 30 днів – 85 тисяч гривень. Більше 30 днів – 170 тисяч гривень. Такі стягнення водіїв вважають в рази завищеними, каже очільник Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич. Скільки на території Хмельницької області нерозмитнених машин з іноземною реєстрацією? На сьогодні 100% достовірної інформації немає. Заступник начальника митного поста Хмельницький центральний Хмельницької дільниці Державної фіскальної служби Ігор Овчарук каже, у період пільгового розмитнення в 2017 році в день розмитнювало приблизно 270 машин. Останніх 3 місяці – по 2. З 23 лютого. Станом на сьогоднішній день оформлено 109 транспортних засобів. Якби було цікаво, то оформлялися. Головний спеціаліст регіонального сервісного центру Людмила Лужняк повідомила, у період пільгового розмитнення, аби уникнути черг, доводилося працювати в посиленому режимі. За її словами, зареєструвати свою машину зараз у сервісному центрі нескладно. Від 1 травня до тепер легкових автомобілів ввезено близько 3 тисяч, вантажних – близько сотні, а також півсотні причепів та кілька автобусів. Черг у центрі немає. Коли особа виявляє бажання ввести транспортний засіб за кордону, в першу чергу їй потрібно звернутися в митні органи для того, щоб оформити всі необхідні документи. Після цього вона звертається в відповідні органи сертифікації, які їй видають документ, який називається сертифікат відповідності. Впродовж 10 днів після того, як особа отримує такі документи, вона може звернутися в будь-який сервісний центр, незалежно від місця реєстрації. З собою необхідно мати наступні документи – це посвідка митниці, це ті документи, які вам видають митні органи, сертифікат відповідності, реєстраційні документи на авто з тієї країни, там, де був автомобіль пригнаний, і також потрібно мати вантажну митну декларацію. Взагалі процедура реєстрації таких транспортних засобів мало чим відрізняється від тих транспортних засобів вітчизняного виробництва. Зі слів Людмили Лужняк, вартість реєстрації машини, завезеної за кордону, 600 гривень, плюс збір на обов'язкове державне пенсійне страхування від 3 до 5%. Нагадаю, закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземної реєстрації набув чинності 25 листопада 2018 року. Власники до 24 травня 2019 року мали розмитнити автівки. Коли термін був пропущений на місяць, власник мав сплатити 170 тисяч гривень або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними фіскальної служби, за пільговий період в Україні розмитнили 280 тисяч машин. До бюджету держави надійшло майже 20 мільйонів гривень. 15 та 16 травня євробляхарі мітингували в Києві, щоб період пільгового розмитнення продовжили. Верховна Рада 16 травня ухвалила відтермінувати дію закону на 90 днів. Цей термін сплив, і від сьогодні на водіїв, які не розмитнили свої машини, завезені з Європи, мали б чекати штрафи. Чи зупинятимуть на автодорогах Хмельниччини машини з іноземними номерами і які санкції на них можуть чекати, в Головному управлінні патрульної поліції Хмельницької області коментуватимуть після того, як департамент патрульної поліції надасть офіційні коментарі, повідомила інспектор патрульної поліції Людмила Чернилевська. Проект «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста» презентують сьогодні в 12-й годині в Хмельницькій міській центральній бібліотечній системі. Про це нам розповіла директор Хмельницької міської центральної бібліотечної системи Тамара Козицька. Каже, кожен, хто прийде, зможе сам спробувати, як працюватиме проект в дії.
Це проєкт бюджету участі, за нього проголосувало більше як 1300 хмельничан, і ми його виграли і придбали на ці кошти багато різних цікавих речей. Це 3D-принтер, 3D-ручки, графічні планшети, ріжучі плотери, книжки з арт-технологіями, ноутбуки для того, щоб на цьому всьому працювати, електронну книгу, ну і ще різні такі цікаві речі, які ми хочемо показати, презентувати для того, щоб люди самі могли прийти і спробувати, як воно все працює. Тамара Козицька додає, що завдяки сучасним технологіям до бібліотек залучатимуть більше відвідувачів. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8:30.